досвід, сідайте, да? Досвід впровадження. Насправді впроваджувати починала його не я. Ну тут, власне, є люди, які починали його впроваджувати. Все, що я можу сказати, що ми були першими. Ми були одними з перших. Ми розпочали наш архів у 2007 році. З 2006-го починалися пілотні проекти, які ми впроваджували. На сьогодні архів на Діспейсі 3.2. Хочемо, ну це я про далі скажу, але п'ятий HPC ми його хочемо. Структура 26 спільнот, 261 колекція. Наповнення, ну тут дуже красива цифра. Фактично, як репозитарій, ми на сьогодні, тобто з функцією самоархівування, ми не виконуємо цієї функції, я це визнаю. Не знаю, добре це чи погано, але от в основному, що ми робимо, це наповнюємо архів за дорученням автора. Це те, чим ми сьогодні займаємося. Індексуємося і вміст станом на от вчорашній вечір 3560 документів. Це наш вміст. Мета – сприяти розвитку освіти науки, така глобальна мета. Завдання – поширення наукових досліджень університету, накопичення і збереження, ну і середовище для самостійного самоархівування. Розвиток архіву. Спочатку він був на одній юреаль-адресі, і була одна політика, тобто реєстрація спільноти тільки після звернення, лише самоархівування. Ну, і відповідно, ви бачите кількість, коли була політика тільки самоархівування, 90 документів за 2 роки. У 2009 році приймаються нові політики, змінюється юреалька, реєстрація спільнот наперед, самоархівування плюс за дорученням, статистика Google Академія також підключається, збільшується кількість спільнот і структура відображає структуру університету. Щодо політики університету до нашого архіву. З 2008 року була ухвала вченої ради. Я такими хотіла великими літерами виокремити, але дивіться, рекомендувати викладачам. 2012 рік – нова ухвала вченої ради і знову рекомендувати викладачам. Тобто Могилянка на сьогодні не змушує усіх своїх дослідників розміщувати праці в ЕКМАІРі. Оці наші 3600 – це те, що ми зробили рекламуючи, презентуючи, ходячи, я не знаю, танцюючи, співаючи і так далі. От, тому ну, ми не маємо цієї адміністративного, так сказати, рушія. Не знаю, може Тетяна Олександрівна прокоментує, але... ну, власне, тут такі речі, вони всі є, вони розміщені на сайті, це все відкрито, всі політики, всі принципи ми дуже детально розписуємо, який характер повинна мати робота науковий, освітній чи дослідницький, мусить бути створена, мати якийсь зв'язок з університетом, університетські викладачі, науковці, студенти за рекомендацією викладачів. З недавнього часу це і праці випускників Могилянки, які хочуть розміщуватися в нашому архіві. Політики щодо змісту. Ну, от, власне, робочі версії, версії подані до друку, версії прийняті до друку, опубліковані версії. Тобто все це ми приймаємо до нашого архіву. Формати будь-які, це формати, які рекомендовані. Ну, варто зважати на те, що зараз це, у 2012 році ми затвердили положення про інституційний репозитарій і всі ці дані з того положення. Очевидно, що 2 роки пройшло і ми все-таки мусимо його працювати над тим, щоб його оновити. Це наші плани на 2015 рік. Політики щодо розміщення депозиторів якості та авторського права. Ну, тобто, ви розумієте, 3 роки минули, сьогодні ми говоримо про трохи інші речі. Але от автори розміщують тільки свої власні роботи, за якесь розміщення відповідають депозитори,
якщо період ембарго не дозволяється розміщувати, ми можемо допомагати в архівації. Політика щодо метаданих, є обов'язкові поля, є поля факультативні, це вже такі детальні речі. Це, я, здається, потягнула в когось з попередників внесення. Насправді воно достатньо інтуїтивне і просте, але все-таки, якщо порівнювати з сучасними можливостями архівування, то забагато кліків. До речі, тут приклад пані Тетяни. Щось триває. Погодження з авторським договором. Тут в мене статистика з 10-го року я взяла, вона більш показова. По 14-й. Скільки всього записів і скільки нових вносилося протягом року. Минулого року ми внесли 844 записи. Ви розумієте, це не самоархівування в основному, це в основному наша з дівчатами робота по цьому внесенні. І завантаження. Чомусь в 2014 році ми мали такий стрибок в завантаженні. Майже в два рази. Ми думаємо над цим феноменом. Кількість документів зросла на 25% порівняно з попереднім роком. Тобто було 620 нових, а тут 844. Тобто не дуже велика кількість. Для такого стрибка завантажень все-таки кількість документів не стала показовою. Можемо говорити про те, що про проблеми, яку говорить Сергій Андрійович, тобто щось тут десь не так, очевидно. Координування роботи, розсилки, інформаційні повідомлення, популяризація, тренінги. Щомісяця складаємо топ, який вішаємо, топ завантажень за місяць, який вішаємо на сайті. Щомісяця розсилки ми своїм викладачам не робимо, ми робимо десь раз на рік про топ, тому що ми не хочемо стати спамерами. Але ми їх там періодично проінформуємо. Можу сказати трохи про популяризацію, тут ми гралися. Наприклад, це був один з постерів, який ми робили навесні, тоді, коли студенти закінчували написання своїх бакалаврських, магістерських дипломів, ми їм пропонували ЕКМАІР як місце збереження своїх праць і підходили до них не з точки зору, що ви нам, а що ми їм можемо запропонувати. Дуже активно ми підтримуємо тиждень відкритого доступу, ми проводимо дуже багато заходів. Це була така серія плакатів, якою ми намагалися. Зрозуміло, що кількість завантажень від цього не зросла, але ми, ніби однією мовою говоримо зі своїм користувачем і робимо ЕКМАІР впізнаваним. Тобто, ці пінгвіни, вони розійшлися там. Я знаю, що в багатьох відділах навіть нашої бібліотеки висять ці пінгвіни, тому що їм всім це було дуже так от. Там були провокативніші, я не всі вставила, вони в нас є там на сайті. Якщо це популяризація взагалі самого репозитарію, то в нас були спроби, підняти, це дуже такий, підняти завантажуваність конкретних статей можливо. Тобто, коли ми пишемо на блозі якісь повідомлення, ми вставляємо посилання на статті наших авторів. Це було 15 жовтня в нас, 14-15-го. У нас день народження Могилянки, ми писали блог і вставили посилання на статті наших авторів. У жовтні-листопаді завантажуваність зросла в 4 рази для конкретних статей. Це такі дуже мізерні речі, але можна з ними гратися. Також під час тижня відкритого доступу ми робили в соцмережах квест, за яким... Тобто ми задавали питання, відповідь полягала в тому, щоб в нашому інституційному репозитарії знайти конкретне завантаження. Тут було питання про книжку Жадана «Ворошиловград», в якій він згадує, я забула, його Бьорд, я забула, як звати цього музиканта, словом, це дуже відомий джазовий музикант, він
Вьорца його був псевдонім. Ну, от, власне, були люди, які знайшли чому. Тобто, ну, це було ще не дуже, не можна сказати, що там була така дуже серйозна активність, але це один з способів, знову ж, розмови з нашим користувачем однією мовою. Так, ну, проблеми, так? По-перше, застаріла версія програмного забезпечення. Ми дуже, ну, ми просто потребуємо вже нової. Тут прається в різні технічні і не тільки, можливо, комунікаційні проблеми. Низький відсоток самоархівування. Що з цим робити? Можливо, політика університету, можливо, ми повинні краще танцювати, я не знаю. Ну, от відсутність цього адміністративного зверху, так сказати, я не знаю, як правильно це оформити в слова, але я думаю, ви мене розумієте, про що я говорю. Ну і, можливо, відсутність якоїсь персональної зацікавленості. Тобто, якби, не знаю, грошова, моральна і так далі, можливо, була, це було б краще. От якось так. Дякую за увагу.